Є різьба тіла. Можна новий болт паска безпеки закручувати. Хотів зберегти закладну. А тут я щось не бачу. Там якийсь отвір трохи є. Але навряд. Вона там працює, ця втулка. Закладна під ремень. Тут є. В цій машині все непросто. Навіть пасок безпеки поставити ціла проблема. Але щось у розпачі. Наярюю круги навколо, довкола машини. І не можу ніяк приступити до праці. Що, як ти тут машинка? Я тобі запчастини трансмісії привіз. Дякуючи майстру Олександру по нивам. Я тепер маю гарний передній редуктор. Він його перебрав, замінив майже все там. Ось це все старі запчастини. Може, я з них зроблю якусь статую в честь ремонту ниви. Ну, це як заглушка може піде, половісі теж. Гарна така виколотка буде, якщо що. Ось, це в редукторі. Цей диференціал, там розбитий палець. Це була третя опора на роздатці. Її зняли. Ось досі кронштейни старі. Так що. А, і моркву цю замінив. Ну, тобто, всі підшипники там нові. Робота дуже колосально зроблена. Залишили оригінальний корпус, він ще добрий. Налаштував все як треба. Треба обкатку проходити. Полувісі перебрані зі старих запасів. Комбіновано привода він зробив. За ці полувісі майстер сказав, що ставить вперше. Такого бренду статистики по ним немає. Тому скільки пройдуть, стільки пройдуть. Роздатку, траверсу. Колокол я мив. Вручну з пральним порошком. 5 літрів води. І від мазути майже я все відмив. Ніякого бензину. І роздатку. Тут кронштейни він замінив. Для ручок перемикання. Тому що там були розбиті місця. Ось до траверса коробки. Він мені допоміг знайти її, чи це чотириступки з подушкою. І тут якраз, як він каже, чернігівські кардани, наскільки я запам'ятав. І оце хтось колись підпиляв собі трохи тут цю траверсу, щоб не чіплялося. Так що мені менше буде роботи. Коробка чекає колокол. Так, колокол посадив на коробас, але люфта тут немає на підшипнику. Але коли я до гори дригом ставив колокол, клав шайбу там тудим-сюдим і коробку зверху одяг, потім перевернув. І тут мастило пролилось, залишки в коробці. А я на герметику збирав. І я не став нічого не переробляти. Тому тут, скоріш за все, буде масло витікати. Не знаю. Затягнув
як там герметик мастило. Сплющив чи ні. Гадав, що в наборах є прокладка, а її в стандартних наборах немає. Чи треба для коробки стандартний набор, не знаю. В мене були як для двіжка. Напевно, для коробки є свій набор. Так що кулю сюди ставлю. Там лапка, шмапка. Тут направляйку ще додав. Ну, я не знаю, наскільки там мастило буде витікати. Інтенсивно. Якось так. Я заказував базовий ремонт трансмісії. Тобто все зроблено професійно, з гарних запчастин, але без тюнінгу. Тобто редуктор, корпус алюмінієвий залишили, без виносу, переносу на стабілізатор, без цих всіх прибамбасів. Тому що мені потрібно, щоб просто базова машина мала повний привід і могла їхати. Розбирати цей імпровізований стол, залазити до ями і встановлювати всю трансмісію на машину. А, да, згадав. Хто буде так наварювати гайку, беріть корончату таку, може стара якась є, 20, під 27 ключ, гарно налазить на шляпку болта. Паска безпеки.